Ось, яка у нас таска? Нам потрібно задеплоїти WordPress application, який буде використовувати якраз таки MySQL для сториджу цих даних, які нам потрібно зберігати, навіть якщо в нас помирає контейнер, і після рестарту він може десь звідкилясь вичитати інформацію і далі собі нормально працювати. От перед тим, як з цим всім починати, потрібно розібратися, типу, хто там не стикався з WordPress, що це таке. От колись цим дуже багато веб-проєктів писали на такій мові програмування, як PHP, яка дозволяє нам динамічно витягувати якусь інформацію з бази даних. Тобто у нас є такі статік сайти, да, які робляться по принципу там лендінг пейджа, де просто як сайт-візитка. Коли почали там робити там всякі усілякі інтернет-магазини, де користувач там логіниться, потім йому потрібно там динамічно відфільтрувати якісь там залишки чогось там десь на складі. От для цього всі почали використовувати там, ну не всі, але дуже багато почали використовувати PHP. Всі казали, що це така дуже легка мова програмування, з якої можна починати. Тому десь в середині 2010-х там дуже багато людей на цьому писали. Мене навіть таку пару-тройку одногрупників пішли по цьому шляху, звернулися з православного шляху телекомунікації в сторону PHP, а ти досі деякі з PHP працюють. От, але типу, це вже потрошки. Хтось каже, що вмирає, хтось буде сперечатися і казати, що не вмирає, і це норм. От, але нам, як інженерам, які працюють у напрямку DevOps, в принципі, не повинно бути різниці, який аплікейшн нам задеплоїти в Kubernetes. Тому що так чи інакше ми користуємось такими загальними абстракціями. У нас повинно бути розуміння різних типів мов програмування, як інтерпретованих, наприклад, як Python, да, де у нас є якась простиня з кодом, і цей код виконується построково. От там якась функція визиває якусь іншу функцію, от, і, в принципі, воно все так працює. І якщо повертаючись до PHP, то він покомпонентно у нас працює з PHP як мова програмування, яка робить всі реквести. У нас є якийсь веб-сервер, це у нас зазвичай є така абревіатура як LAMP Stack. Це від Linux, Apache, MySQL і PHP. Linux у нас – це платформа, де розгортається у нас вся архітектура. Apache – це у нас веб-сервер, який приймає запроси від кінцевого користувача. Далі використовує PHP як динамічний спосіб отримання інформації з якоїсь бази даних. У даному випадку у нас MySQL зазвичай. LAMP від Linux, Apache, MySQL, PHP. І для того, щоб все це працювало, всі ці компоненти повинні бути роздеплоєні. Тобто є варіанти, коли це для локального девелопменту, зазвичай все це деплоїться там на одну машину, от використовуючи Docker Compose і там веб-сервер у нас виступає в ролі там докер-контейнеру, який там приймає HTTP-реквести. Далі ми для PHP повинні там задеплоїти свої компоненти. Ось, і далі в конфігурації самого аплікейшену повинні бути десь поля, де ми вказуємо, де наша типу база знаходиться, для того, щоб робити SQL-запроси чи робити якісь операції по типу там create таблиці, insert якісь даних. Тобто ми не тільки отримуємо якісь дані, а ми також їх вносимо от у цю базу. І ця база у нас повинна бути persistent, да, і тому одразу розуміємо, що коли у нас є база, тобто у нас є там декілька варіантів. Можна деплоїти у контейнері, використовуючи якийсь volume external, який буде виконувати функцію зберігання даних, якщо контейнер впав, і він потім перепинявся, і нам не потрібно заново всю ту інформацію, яка була в цій базі даних, заново її відтворювати, закидувати. Тобто таким чином у нас бекап даних для контейнера виконується. Це розповсюджена практика, коли ми сам MySQL як application деплоїмо у контейнері і потім підкидуємо їй volume, з якого він буде забирати всю інформацію. Ось оця у нас схема. Далі йдемо в саму документацію. Розуміючи, що нам покомпонентно потрібно буде задеплоїти сам MySQL у вигляді якогось деплойменту, який буде використовувати якісь sensitive дані, да, тобто це у нас буде, коли ми конфігуруємо MySQL як базу,
базу, у нас зазвичай дефолтний root-user, якому ми повинні задати пароль. От, і також ми можемо створювати там ще якісь інші користувачі, от, які ми можемо потім вказувати саме у самому аплікейшені, і він буде використовувати ці authentication credentials для того, щоб конектитись в базу даних. І, звісно, нам потрібно буде сам докер-файл і докер-імідж потім потрібно буде створити для того, щоб розгорнути сам WordPress як таковий, який буде в собі мати усі необхідні компоненти саме для PHP і Apache. З документації ми можемо побачити, що поетапно нам спочатку потрібно буде створити секрет, в якому ми будемо зберігати якраз таки пароль для рутового користувача чи пароль для якогось окремого користувача, як вже було сказано. А далі нам потрібно буде розгорнути, як вже казав, MySQL, да. Ось у нас буде йти контейнер самого MySQL, і у нас буде деплоймент самого WordPress. Тому я пропоную почати нам з створення докер-імеджа саме для WordPress, тому що MySQL ми будемо використовувати в ком'юніті. Нам потрібно буде створити деплоймент, який буде створювати поди, в яких будуть розгортатися контейнери. Потім самому, щоб достукатись до самого деплойменту з середини Kubernetes кластера, так як буде це робити MySQL, коли ми будемо робити запроси в MySQL, йому потрібно буде відсилати зворотню, нам потрібен сервіс, який буде все це хендлити. Тому перше, що ми бачимо, у нас є імідж вже створений, WordPress з тегом 6.2.1 Apache. Я пропоную зробити наступним чином. Ми відкриваємо, знаходимо цей імідж в Docker Hub. Ось він у нас WordPress 6.2.1. І для кожного імиджа ми можемо йти двома шляхами. Або ми використовуємо цей, от, або ми створюємо якийсь різновид цього Docker імиджу власноручно. От, для цього ми можемо відкрити GitHub. І ми побачимо саму структуру докер-файла, тобто це знаходиться в у нас Docker Library і сам репозиторій WordPress. От я його попередньо закачав собі, ось він у мене знаходиться тут в директорії WordPress. От, потім я заходжу по шляху, де знаходиться сам докер-файл, тобто ця, в принципі, логіка, вона не змінюється. Тобто у вас є деякий application, який описаний там файл 1, файл 2, якийсь там configuration файл, якісь requirements, то залежить від того, яка мова програмування, у вас може бути там, якщо це Python, наприклад, то у нас буде requirements.txt, якщо у нас буде Node.js, то зазвичай у нас йде package.json, в якому вказується, які залежності повинні бути встановлені для того, щоб цей application запустився. І якщо ми підемо, наприклад, на GitHub, візьмемо, наприклад, sample Python application, сюди от побачимо, тобто розробники, перше, вони створюють код саме application, і друге, вони повинні нам описати, як цей аплікейшн можна розгорнути локально. Тобто це у нас є readme файл, в якому вони зазвичай описують, як його розвернути. І додатково також може писатися там docker compose файл, в якому ми можемо побачити, як все це розгорнути локально. Декілька сервісів, які будуть комунікувати один з одним. І як в якості dependency у нас є requirement.txt, в якому в принципі описується, що саме повинно бути встановлено разом з цим аплікейшеном. У нашому випадку у нас є WordPress-репозиторій, в якому у нас є всі файли, які нам потрібні, і також він має там декілька версій налаштування. Тобто він може розгорнути бути з однією версією PHP, з 8.0, 8.1, 8.2. Враховуючи те, що у нас в цьому семплі вказано, що WordPress у нас буде розгорнутий версії 6.2.1 Apache, ми, в принципі, йдемо в можемо взяти latest, 8.2, Apache, і у нас є докер-файл, в якому у нас є завжди загальна структура. Тобто будь-який докер-файл описує перше, з якого іншого іміджу ми витягуємо все, що нам потрібно. Тобто це може бути якийсь кастомний імідж, може бути якийсь там темплейт, який ви створили у вас на вашому проєкті, і потім ви можете зареюзати цей базовий імідж для того, щоб там не встановлювати додаткові пакети. Тобто в даному випадку ми використовуємо PHP 8.2 Apache як базовий імідж, і потім нам, в принципі, далі описується інструкціями run, що ми хочемо довстановити
на ось цей от базовий імідж. В даному випадку ми спочатку просто апдейтимо всі пакети, які нам потрібні. Далі ми встановлюємо якісь екстеншени. Якщо ми працюємо там з, наприклад, нодою чи Python, ми можемо поставити там, якщо у нас в базовому імеджі немає там якогось pip-пакету, ми можемо тут там через requirements.txt це доставити. Якщо це там Node.js, ми можемо там робити там npm install для того, щоб встановити якісь от залежності, які нас описані в package.json. Ось тут у нас, в принципі, йдуть PHP-екстеншени. Далі у нас конфігурується PHP. Якщо ми потім да, на проєкті робимо щось там своє, то ми, в принципі, завжди у нас така структура залишається. Використали якийсь базовий імідж, довстановили весь софтвер, third-party library, які нам потрібні. Також після цього ми можемо додавати якихось користувачів. Ми визиваємо там лінуксовий CLI для того, щоб створити якісь там базові директорії, потім завантажити якісь там архіви. Можемо також, в принципі, робити навіть мультистейдж зборку, де основна мета – це зробити фінальний імідж, який буде повністю такий production ready, в ньому не буде зайвих пакетів встановлено, тобто він повністю буде секюрний. Також ми можемо вказувати там, які ми волюми потім будемо підключати на цей імідж. Можемо вказувати от, якісь там директорії. І фінальним етапом це є створення оцього entry point, яку команду буде визивати цей контейнер при старті. То у нас може бути або entry point, або cmd. Самі по собі вони майже однакові. Буде валідно, якщо у нас буде тільки entry point або тільки cmd. Але якщо ви використовуєте їх обидва, то за офіційною документацією у нас entry point залишається основний скрипт, який ми запіхуємо в цей entry point. Да? А cmd – це у нас буде аргумент для цього скрипта, який вказаний в entry point. І після того, як ви цей докер-файл створили, ми повинні його там протестувати і зібрати цей імідж локально. Тобто для цього ми там використовуємо завжди докер-білд з якимось тегом. У нас може бути там WordPress, це ім'я нашого імеджа, який створиться в локальному реєстрі, і далі в нас деякий тег. Може бути там custom tag або, наприклад, local development. Да, і ми тут, у нас вискочила помилка, тому що ми не вказали ще один аргумент, це де знаходиться сам докер-файл або у контексті докер-білда, докер-білд-контекст, тобто де знаходиться сам докер-файл, Docker build мінус тег, ну просто повторимо команду, і у нас build контекст знаходиться локально, тобто ми в директорії, де знаходиться Docker файл. Також він буде оце, от якщо у нас є директиви, тобто команди типу copy, вони враховують саме ваш build контекст. В мене він попередньо був зібраний, тому мене швидше пройшло. Тобто, коли ми білдаємо Docker image, у нас є два варіанти: або ми можемо це білдити завжди з нуля, або ми можемо використовувати якийсь локальний кеш, якщо ми вже, наприклад, хочемо пришвидшити швидкість збирання цих докер-імеджів, от, і ми це робимо, наприклад, в рамках Continuous Integration, то і ми використовуємо якісь ранери, тобто на цих ранерах вже можуть бути кеші попередніх збірок, для того, щоб, якщо у нас не було ніяких змін, то, в принципі, ми можемо цей кеш використати. Або ми можемо зібрати docker build мінус-мінус help, можемо побачити, ось, no cache. У такому випадку зараз зберемо все спочатку. Тобто у нас наш локальний кеш, він ігнорується. От всі команди у нас. Ну, тобто, якщо у нас є цей базовий імідж, він у нас локально знаходиться, то так чи інакше він його не буде ще раз завантажувати, тому ми бачимо, що у нас тут кеш. Ось, далі ми всі ці командочки у нас виконуються. От, і поки воно виконується, ми рухаємось далі. Після того, як ми його зібрали, ми його повинні кудись закинути, а кудись в нашому випадку це Docker Hub, тому що коли ми будемо запускати це як deployment в самому Kubernetes, Kubernetes буде шукати ці імеджі або локально, або у Docker Hub за замовченням, якщо ми не налаштували якийсь там окремий реєстр. Повертаючись до минулої лекції, та у нас є кубілет, який отримує від API-серверу запрос, от у нас буде новий деплоймент, нам треба підняти под. Кубілет, в свою чергу, він у нас буде дергати контейнер D або якийсь інший рантайм. Тобто
це вже буде якраз таки за замовченням, буде така ж сама процедура, як еквівалентна тому, що ти робиш Docker Pool. Контейнер D буде намагатися знайти цей імідж або вже у локальному реєстрі цієї ноди, який створюється, коли ми ставимо цей контейнер runtime. Контейнер D, симулюємо, що у нас тут був запрос, по суті, create pod with image WordPress. Ось, і контейнер D буде робити або, по суті, Docker Pool цей імідж, да, він або його знайде локально, або він буде його шукати в Docker Hub. Ось. Це еквівалентна процедура, якби ти просто зробиш Docker Pool. Це таке ж саме. Але якщо ти вказуєш My Registry якийсь окремий, якщо у нас іде, наприклад, My Registry, то далі вже у нас буде, по суті, процедура виконуватись Docker Login. Це, по суті, команда, де ми вказуємо, до якого реєстрі ми хочемо під'єднатися. Якщо у нас якийсь private registry, якийсь десь розгорнутий, тобто спочатку вашому контейнер D ви повинні спровайдити креденшели, з яким користувачем, з яким паролем до цього приватного реєстрі ви можете законектитись, щоб потім цей імідж скачати. Бо інакше, якщо я щас зараз зроблю Docker Pool, там My Registry, потім WordPress тест, він скаже, що access denied to цей endpoint, тому що він, не існує, або у вас нема permission. Тобто вам потрібно додати йому ці параметри. На рівні Kubernetes це робиться з створенням якраз таки так само. У нас є secret типу Docker Login. Якраз таки ми зараз побачимо, да? Тобі спочатку, якщо ти робиш Docker Login локально, то у тебе створюється потім конфіг оцей JSON, в якому буде вказуватись endpoint цього registry і credential, з яким ти хочеш підконектитись. І потім ти його можеш імпортувати в свій Kubernetes, використовуючи kubectl в такому форматі. Або ти можеш зробити по-іншому. Можна зробити таким чином. kubectl create secret з ім'ям Docker Registry, і далі ти йому вказуєш, де знаходиться твій приватний реєстрі, з яким ім'ям ти хочеш до нього підконектитись, який там пароль тощо. І потім вже ми повинні в цей под, в конфігурацію контейнера, додати спеціальне поле, яке називається Image Pool Secret, тобто це такий ключ, в який ми показуємо ім'я секрета. Наш секрет буде reg credentials, і він буде передавати цей конфіг на твою ноду, кубілету. Кубілет це передасть контейнер D, і контейнер D буде пулити твій приватний імідж з приватного реєстрі, одразу використовуючи ці креди. Тобто це розповсюджена практика, там на проектах. Якщо є там кастомний реєстрі, то повинна бути налаштована аутентифікація, але на рівні поду. Ми не закидуємо цю конфігурацію, наприклад, на ноду, бо кожен раз ми саме буде, це очікується на рівні конфігурації пода. Рухаємось далі. Ось я зібрав свій імідж локально, але я хочу поки що використовувати Docker Hub, тобто мені потрібно на рівні свого аккаунту створити репозиторій. Тобто я його зараз створю. Створив. Він називається WordPress. І коли ми його створюємо, ми вказуємо, або він приватний у нас, або публічний. Тобто публічний. У будь-якому випадку ми повинні робити процедуру Docker Login, якщо ми хочемо запушити імідж туди. Тобто коли ви в рамках Continuous Integration будете збирати ваш імідж, тобто у вас буде там ваша CI-ка, наприклад, GitHub Actions. У вас буде YAML definition вашої джоби, і у вас там буде, наприклад, спочатку процедура Docker Build, де ви зібрали імідж. Далі ви повинні зробити Docker tag вашого імиджу. У вас буде build-t local image, local tag. Тобто він його локально зібрав. Далі ви його тегуєте з ім'ям уже вашого реєстрі. Для того, щоб запушити, у мене локально повинен бути імідж, я думаю, повинен протегувати з використанням такого ім'я, де буде Гречаніченка. Це буде ім'я мого користувача, в якого є якась купа репозиторіїв в рамках Docker Hub. Це далі ім'я репозиторія. І в репозиторії може приймати тільки один імідж, але там ми можемо створювати багато тегів йому. Тобто така сама процедура і в Амазоні з ECR. Тобто ми збілдали імідж, потім ми його протегували. Docker tag, WordPress.
І тут буде там тег, з яким ми хочемо закинути в Docker Hub. Тут у нас буде, наприклад, тест тег. Ось. І я його зібрав. Docker логін роблю. От він в мене зараз, коли виводити Docker логін, тобто він за замовченням буде створювати якраз таки токен доступу до Docker Hub. От якщо ви не вкажете через аргумент, де знаходиться ваш сервер, потім він нас запитає ваш логін і ваш типу пароль, який ви задали, коли створювали ваш аккаунт GitHub. Тепер робимо Docker Images. Бачу, що в мене є WordPress з тегом Local Development, і я зараз зроблю Docker tag WordPress Local Developed. І далі Аліченіченка. WordPress версія 0.0.2. Тобто ми можемо вказувати або якийсь специфічний тег, або SHA, або є ще така штука, як Semantic Versioning, SEMVER, він називається, де у нас є мажорна версія, мінорна і якісь там версія фікса. Поки що там ми кажемо, що ми робимо якусь MVP-шку, тому ми до офіційного релізу у нас буде завжди мажорна версія 0 і мінорна там може змінюватись там в залежності від вашого. От також ми цей тег можемо брати, якщо у нас, наприклад, Node.js Application, у нас є package.json, куди ми якраз таки оцю версію закидуємо. Розробники її змінюють, і ви в рамках Continuous Integration Build, ви можете, наприклад, використовувати CLI-ку GQ, JSON Query, яка оцей package.json пропарсить і візьме версію. І потім ви можете зробити конкатенацію, тобто зробити, наприклад, експорт variable дорівнює, там якась у вас там може бути git short SHA, тобто це там environment variable, який може бути доступний в рамках вашого continuous integration серверу, який автоматично візьме, наприклад, версію git commit, з яким створюється цей build, і ви потім можете його тут використати. У вас буде там, наприклад, тут у вас буде версія з package JSON, тут у вас може бути environment, наприклад, dev може бути, а тут же, наприклад, ваш git short SHA. Ось. І таким чином ви потім можете розрізняти, саме для якого environment був створений цей імідж. От тут ми робимо. Затегували, і тепер робимо Docker push. Оцей імідж, який у нас зараз локально є з таким тегом, він його запушить одразу у той реєстрі, який нам потрібно. А це в нашому випадку Docker Hub. Ось, пішов push. Цей етап зазвичай робить Continuous Integration, який ви повинні на проєкті налаштувати. І потім, коли у нас push закінчується, ми перевіряємо, що цей імідж у нас... Так, все, він, типу, закінчився. Так, ну, тут він зараз новий тег не додає, тому що, в принципі, цей layer exist. Це нам говорить про те, що він же не тільки тег бере до уваги, а також SHA ваших Docker імідж. От він, на моєму випадку, не змінився, і, типу, тег у мене також не змінився. Гуд. Тобто імідж у нас присутній у реєстрі, і ми можемо рухатись далі. По нашій документації ми повинні спочатку задеплоїти MySQL. Дивимось в цей. Зараз VDE-шки його відкрию. YAML. Можете робити один великий на все, можете робити, наприклад, per service. Давайте зробимо per service. У нас буде MySQL factor, name, MySQL deployment. От, залишимо тільки тут deployment, приберемо звідсіля файл, буде у нас MySQL service. У нас буде ще MySQL volume. Тобто Persistent Volume Claim або запрос на створення volume. Так, new file. Ну, storage у нас 20, то забагато. Давайте зробимо 5 гігабайт. Ось, і також дивимося сам deployment. Тобто у нас тут все залишається, як ми з вами розбирали. Тобто у нас kind deployment для пішки версії 1. Далі, це deployment буде називатися WordPress MySQL, і всі поди, які будуть створюватись в рамках цього деплойменту, вони будуть мати суфікс, тобто префікс буде WordPress MySQL, і далі там номер поду, який був створений. Ось, ми зараз робимо в single pod MySQL, тобто ми не будемо створювати там два або більше, нам достатньо одного. Тут можемо ще namespace, давайте зробимо. Namespace буде у нас WordPress
WordPress. І для цього ми повинні ще створити сам namespace або руцями, або як ресурс. Для того ми йдемо в тут у нас є так само ресурс з типом namespace, який буде називатися у нас лейбеном. В принципі, не обов'язково тут він буде називатися у нас WordPress. І ми його зараз йдемо і створюємо. Потрібно зайти в директорію, де у нас знаходяться наші так звані Kubernetes маніфести. Ось, і робимо kubectl create-f namespace яму. І тепер перевіряємо kubectl get namespaces. Тобто я все це роблю в рамках свого міні-куб деплойменту. Тобто ви, в принципі, можете робити так само. Тобто спочатку перший етап ми робимо preparation application, тобто перетворюємо код у Docker image, який ми потім будемо деплоїти. Далі ми створили namespace, де ми все це будемо деплоїти. От всі ресурси. І далі переходимо к деплойменту цього persistent volume claim, тобто запроса на творення волюму, де буде MySQL зберігати всі дані. Тобто у нас йде namespace. Так, namespace у нашому випадку буде йти WordPress. Ось. І так само kubectl apply-f наш MySQL PVC яму. Kubectl get PVC. Тепер перевіряємо -n, який namespace WordPress. Так, все. Status bound, значить, що він є. Перевіряємо його в нашому міні-кубі. Тобто за замовченням він буде в TMP, в Postpass Provisioner, по-моему, директорія. Да, ось, от у нас створився. І далі логіка яка? Коли ми використовуємо Persistent Volume Claim, він за замовченням використовує якийсь storage клас. Тобто яким чином він буде намагатись створити цей storage. Тобто він може використовувати storage клас для того, щоб працювати з амазоновським Elastic Block Storage, або може бути storage клас для того, щоб працювати з якимось Cephom, або з будь-якою іншою Network File System. Він піде, зробить API-запрос там в Amazon і скаже, будь ласка, створи мені такий от блок storage на 5 гігабайт, і потім поверни мені типу параметри, де він знаходиться, як я можу його підмонтувати потім на ноду. Тобто принцип такий, що volume він у нас додається до саме до ноди, де цей под буде розгорнутий. Тобто у нас є оця нода, де у нас розгорнутий кубілет, і наш там API-сервер, використовуючи там контролер для того, щоб працювати з таким ось storage-класом, він робить API-запрос, і потім він, по суті, робить вам оцей data volume, створює, підмаунчує його в, на ноду. Це, тобто все це у нас буде нода, і у вас тут розгорнеться под. Ось, і потім под зможе працювати з цим волюмом. У вас тут, звісно, що створиться якась директорія підмаунчена. Да? Тут в моєму випадку вся ця нода – це мій міні-кьюб, і там в мене використовується дефолтний storage клас. Типу він називається стандарт, його можна не прописувати, тобто він береться з замовченням. От в моєму випадку це TMP, потім у нас йде директорія Hostpass Provisioner, вона залишається, Hostpass Namespace, і далі ваш буде PVC Claim Name. Тобто у нас є PVC, це запрос буде використовувати под вже потім, щоб його примаунтити оцю директорію саме в под робочий. Якщо ви будете працювати з Амазоном чи з якимось іншим клауд-провайдерами, то ви можете робити, наприклад, не через PVC, а спочатку ви створюєте PV, Persistent Volume, тобто ви руками його там десь створюєте, додаєте, а Persistent Volume Claim – це, типу, динамічний запрос. Він може, якщо це дозволяє storage class, то він створить volume цей PV, от, бо я зараз зроблю kubectl get PV мінус WordPress. Ось, мене PV. В будь-якому випадку він створюється. Або ми його створюємо руками, тобто ми створюємо ресурс kind persistent volume,
Він створює нам оцей volume, як, ну, грубо кажучи, він маунтить його на ноду, а далі persistent volume claim він вже реквестить цей примаунчений volume як Kubernetes ресурс, типу, можна я його використаю для свого поду. І далі вже логіка така, якщо він є volume з capacity 5 гігабайтів, і якщо він доступний, то він його приклеймить. Тобто він його забере собі, от примаунтить його на цей PVC, тобто ми бачимо, що цей PVC request, він зараз примаунчений в цьому волюму. Але враховуючи, типу, специфіку того, що у нас є стандартний storage клас, він дозволяє також, якщо немає волюму з таким capacity, він спробує його створити. І він його створив, як ми бачимо. Тобто я створив тільки ресурс PVC, він створив нам такий волюм. І далі ми вже можемо цей, от, грубо кажучи, PVC вже перевикористати в нашому деплойменті. От воно так, в принципі, тут і робиться. От у нас є волюм, ми маунчим в сам под, в специфікацію нашого контейнеру. І ми кажемо, що цей волюм буде називатися для поду MySQL Persistent Storage. От, і запрашуємо ми його через Persistent Volume Claim, який ми створили ось тут. Він називається MySQL PV Claim. І ось він у нас тут якби є. І далі вже у нас залишилось тільки створити секрет, де у нас буде пароль для рута і пароль для MySQL юзера. Тобто в даному випадку він може бути у нас однаковий. От як і для рута, так і для користувача, який у нас буде задаватися через nvariable. А ми потім запустимо його зараз nvariable, а потім ми спробуємо це створити через конфігмапу, з якою ми знайомились на попередньому занятті. Ось, тобто secret у нас тут вказаний як MySQL pass, і в нього повинен бути ключ password з якимось payload-ом. Тобто беремо цей secret, називаємо його MySQL pass, цей secret буде шукатися в рамках namespace-у WordPress, тому що namespace це якраз таки ізолює там всі ресурси в рамках одного namespace з однаковим найменуванням. То у нас є цей kind secret, name MySQL pass ми йому робимо, далі namespace WordPress. От, і далі ми закидуємо йому дані. У нас є, ми зробимо два окремих. Буде у нас пароль для користувача і пароль для рутового паспорту. Нагадую, що для того, щоб працювати з секретами, це от оці от текст, це вже Base64 повинен бути. Ми це можемо зробити от таким чином. У нас є лінуксовий пакет Base64, який якраз таки бере на вход якусь стрінгу. Наприклад, це може бути ім'я користувача або там пароль тощо. І він його перероблює в B64 текст. Тобто у нас буде пароль для рута DevOps01, от, а пароль для цього MySQL юзера хай буде DevOps02. Ось. І ми зараз повинні виконати оці дві командочки, і ми отримуємо наші дані. Тобто спочатку ми перетворюємо оце от строку і отримуємо ось такий от B64 текст. Це у нас буде пароль для рута. Ось ми його сюди закинули. Ось він такий є. І далі потрібно зробити таке саме, тільки для змінюючи DevOps01 на DevOps02. Ось ми отримали інший текст. Дуже схожий. Тобто, звичайно, ви не повинні використовувати такі дуже схожі паролі, але ми це робимо в тестовому середовищі, тому ми можемо це робити. І тепер ми повинні створити цей ресурс, щоб він був доступний як Kubernetes Secret. Для того ми робимо kubectl create-f, вказуємо файл, це у нас називається Secret YAML. Все, він створився. Тепер перевіряємо. kubectl get secret -n WordPress. Бачимо, що він є, MySQL pass. І тепер перевіряємо, що в ньому є. kubectl describe secret, ім'я MySQL pass, -n, WordPress. От, у нас є ключ password і ключ root password. І тепер ми йдемо в цей deployment і тут вказуємо, що у нас буде secret називатися MySQL pass. Пароль у нас буде password. Тут залишається. А для рута у нас буде root password. Тобто, що ми тут зробили? У нас контейнер MySQL, коли стартує, він у нас буде називатися як под. Та контейнер всередині пода буде мати назву MySQL. Цей контейнер при старті, він отримує якісь n-варієбли. Ми можемо побачити, що вони беруться не з голови. Тобто, ми беремо docker image MySQL 8.
відкриваємо цей офіційний імейдж і бачимо, що йому потрібно. Тобто у нього є список n variables, які повинні бути передані, щоб контейнер цей стартував. І він при старті, по суті, він буде запускати процес MySQL configuration, який потім бере оці от n variables і вказує йому для конфігурації. В даному випадку у нас є обов'язкові параметри, а є опціональні. Ми беремо три параметри: MySQL User, MySQL Password. От вони опціональні, але ми хочемо створити цього користувача, щоб і з оцим от паролем. І також ми задаємо цей пароль для рута. Як бачимо, ця variable із мандаторів, тобто обов'язково. І ми це от через n variable вказали, що n variable буде брати не plain text, а буде брати з секрету. Секрет у нас називається MySQL Pass, який ми створили, ось він йде. І ключ нього MySQL Database у нас буде називатися WordPress, тобто створиться база даних, яка називається WordPress всередині цього MySQL інстансу. Далі у нас є MySQL User, він також у нас буде мати назву WordPress. І цей користувач буде мати пароль, який ми так само задаємо передачею определенного значення із нашого секрету. Далі цей контейнер при старті буде слухати порт 3306. Ми повинні потім створити сервіс для того, щоб перенаправляти трафік в цей пот на цей порт. І також, як вже було сказано, для того, щоб ми могли потім, наприклад, вбити цей деплоймент, або він сам впаде, і потім він рестартанеться, він візьме оцей волюм, в якому вже будуть якісь дані після першого старту, наприклад, і він буде постійно його маунтити в директорію всередині пода в var-lib MySQL, і volume mount буде використовувати оцей от волюм. У нас такі три абстракції. Тут у нас є конфігурація іміджу для контейнера, потім є конфігурація n-variable, тобто які параметри ми прокидуємо. Коли ви будете працювати з якимись реальними аплікейшенами, тобто логіка остається такою самою. І також ми тут прокидуємо дата-диск всередину цього пода. Цей дата-диск ми спочатку повинні підмаунтити в сам под, тобто у нас він йде, якщо ми побачимо, цей ключ volumes, він знаходиться на одному рівні з containers. Тобто у нас є дві специфікації всередині пода: контейнер і volume. Про контейнер сказано, про volume сказано, секрети створені, namespace у нас створений, імідж ми тут використовуємо апстрімний, тобто ми його зараз не створюємо. І ви так само можете, ну, це такий ком'юніті імідж, і у вас типу логіка прийняття рішення на проєкті. Якщо цей імідж не містить собі дуже велику кількість таких експлойтів, ви можете налаштовувати в собі у всередині компанії якісь там докер-сканери, які будуть перевіряти ці імеджі, які ви використовуєте на проєкті, і видавати вам інформацію, чи секюрний цей імідж, чи ні. Якщо не секюрний, ви можете створити свій власний от таким же способом, як ми створили от для WordPress. Або створити все з нуля, або там, наприклад, зареюзати той імідж і пропатчити його. Виконати якісь дії, які от приберуть ці от уязвимості, які знайшов ваш докер-скан, наприклад. Типу снік або якийсь інший. Багато було чого сказано, тепер пробуємо створити цей деплоймент. Kubectl create-f MySQL deployment. Створився, тепер kubectl-get-deployments-n WordPress. Ще він not ready. Kubectl get pods -n WordPress. Все, запустився. Він ще не ready, тому що йому сам контейнер, як пам'ятаєте, я казав, є така штука, як health-чеки. От у даному випадку у нас з health-чеком виступає там entry point, який нам повинен виконати, по суті, первічне налаштування MySQL, тобто пропіхнуть всі оці от, створити базу з таким ім'ям, налаштувати рутовий пароль і додати користувача. І коли він все це закінчить, тобто ми будемо мати тут ready один із одного. Ми це можемо перевірити, зробивши kubectl logs, потім ім'я поду і ім'я namespace. Так, ось ми бачимо, що ready for connections на порту 3306, що більш нічого він не додає. Можемо побачити зараз get pods работает, get deployment, все, один із одного. От. І також можемо зробити kubectl, перевіримо, що у нас замаунчен дійсно volume там, per kubectl describe pod з ім'ям WordPress, мінус n WordPress. Все так само, тобто скедулер, він знайшов ноду, вона у нас одна, спулів імідж MySQL і створив контейнер.
І далі ми можемо зробити таку штуку. Ми можемо зробити docker.exec. Тепер ми зайшли на от эту ноду. Тепер ми хочемо перевірити, чи існує там той контейнер. Docker.ps. Ось. І у нас тут повинен бути зараз docker.ps. Тут слишком много. Docker.ps, grep, mysql. От у нас є цей MySQL створений, і Docker Images, от MySQL 8-ї версії, він його завантажить. І тепер ми можемо зробити Docker, yes, ще раз grep WordPress, і робимо docker.exec, мінус IT, ім'я, ну можна або ім'я взяти, або коротку ша цього контейнеру, і потім bin bash. І тепер у нас перевіряємо, що у нас в var lib mysql, добре, тоді йдемо ls, var lib mysql. От у нас оці от файли існують, і тепер ми можемо вийти з контейнеру. Зараз ми на ноді знаходимось, і тепер йдемо в cd, tmp, в host pass provisioner, тобто ми зараз вже вийшли з контейнера в host provisioner pass, в WordPress, CD WordPress, CD MySQL PV Claim. От, як бачите, ті ж самі файли, які ми бачимо тут всередині контейнера, вони у нас також існують на хості. Кожного разу, коли цей контейнер буде перестворюватись, він, в принципі, і в цих файлах також знаходиться файл, де вже є вся конфігурація. Тобто він при старті логіки entry point, якщо ми зараз відчинимо, підемо в цьому, де в наші теги, Playtest, і в хочу я відкрити. Це, в принципі, той MySQL сервер. Тобто, це де знаходиться вся оця петрушка, як вона збирається. Хочу entry point знайти і вам показати. Перше ми можемо зробити таким чином. MySQL і тег його 8.0. Так, і в якості entry point у нас docker entry point sh. От, і зараз тоді не будемо витрачати час. Тобто, по суті, в цьому скрипті знаходиться вся логіка того, яку ви також будете реалізовувати там на ваших проєктах. Якщо це от application, який буде використовувати при якийсь per system volume, от, то тут, в принципі, повинна бути реалізована логіка цього перевірки. Ну-ка зараз... От, і тут він також намагається знайти от n-файл. От, і, коротше, тут він от, провіряє конфігурацію, от, чи є у нас файл за конфігом. Типу, якщо він є, то він це робить через get, мінус v-conf, от, і в datadir. Тобто у нас, в принципі, повинен це десь бути, цей conf. У нас є сервер UAD, і він сюди, в принципі, ну, там може що ще є, але ми вже не будемо сильніше в це погружатися. Я думаю, достатньо препарірували. Так, першу частину ми зробили. MySQL ми підняли, ми проробили всі базові процедури, які нам потрібні для будь-якої штуки. Тепер беремо наш сервіс, конфігуємо його. Кажемо, що він буде працювати в namespace WordPress. Як вже казав, будь-який сервіс у нас буде намагатися знайти поди по якомусь селектору. В нашому випадку це ми вказали в деплойменті, що у нас до кожного пода, бачите, в темплейті, в кожний под буде додаватись метадані, лейбл, перший лейбл app до рівня WordPress і tier до рівня MySQL. Це просто два таких теги, по яким він буде шукати. І ми можемо це перевірити, зробивши kubectl get pods мінус n WordPress і зробивши kubectl. От як ми бачимо, це WordPress MySQL, це ось у нас префікс, який відповідає за ім'я деплойменту, і далі ця штука додається самим реплікасетом, ту штуку, яку створює сам деплоймент. От. І реплікасет, він вже відповідає за те, щоб один або більше копій поду було доступне і живих. Якщо впало, він повинен перепідняти. І тепер kubectl describe pod мінус n WordPress. От, і як ми бачимо, у нас буде йти лейби. О, app WordPress, pod template hash, це те, що створив реплікасет і додав, і tier MySQL. І тепер ми можемо створити цей сервіс. kubectl create-f MySQL
сервіс YAML. Тепер перевіряємо kubectl get svc або сокращенно від сервісу мінус n wordpress. Там кластер IP none. Ну, тому що у нас headless так званий. І сервіс у нас він може бути з айпішником або без айпішника, але більш детальніше про це ми потім ще поговоримо. Так, і у нас залишився WordPress задеплоїт. WordPress deployment. Беремо цю ямліну і так само починаємо з нею працювати. Тобто тут ми можемо зробити новий фолдер, тут ми перейменуємо rename Kubernetes MySQL, а тут ми можемо зробити нову директорію Kubernetes WordPress. От, і так само робимо файл deployment YAML, убираємо цю, да, всі попередні, створюємо SVC YAML. Оце три точки – це сепаратор сущності в YAML, якщо що. Якщо ми одну простиню робимо, то ми повинні кожен об'єкт, тут наступний можемо описувати. Або в моєму випадку ми робимо окремі PVC YAML. От, і починаємо так само. Тепер, грубо кажучи, ми взяли деякий темплейт і зараз його починаємо модифіцирувати. Можемо це робити руками, можемо робити це в рамках якогось скрипта чи якогось інструмента. Тобто додали namespace WordPress, зробили kubectl, по-перше, мене в та директорія, Kubernetes WordPress, kubectl, create, мінус f, pvc, yaml. Тепер kubectl, ops, 20 to match, тепер робимо apply, оновлюємо, kubectl, delete, мінус f, pvc. А тепер, тобто, є у нього свої валідатори, да, як ми побачили, що, наприклад, якщо ми створили volume, який був 20 гігабайт, ми не можемо зробити shrinking, тобто менше я не можу зробити, тільки більше. В даному випадку повинно перестворити. Тепер kubectl, get pv, мінус n, wordpress. Так, і бачимо, що у нас є WordPress VPC claim. Storage class стандарт, він у нас створений. Заходити на ноду ми не будемо вже, бо принцип остається той же самий. Він у нас буде лежати в директорії TMP host provisioned на minikube ноді. Далі підготовимо deployment, так само. Лейба у нього є для сервіса. Тобто у нас лейба є і для деплойменту, бо це окремий ресурс. І лейби потім є у нас для самого пода фронта. Тепер ми робимо тут namespace WordPress. Далі селектор. Це як потім він буде додавати в deployment, буде бачити, що це поди відноситься к нему. От. Ну, для репліка сет, насправді, це не для деплоймента потрібно. Strategy type recreate, це значить, що коли ми будемо робити апдейт, тут у нас може бути recreate, може бути rolling update, ми з цими речами на наступній лекції будемо розбиратися, тому що, щоб не перегружати вас. Так, далі, тут ми змінюємо WordPress на той, що ми зібрали, тобто я тут повинен зробити ось таку штуку. Видите, добавился тот, который я собирал в последний раз. А то я уже думав, що я... От. І тепер ми беремо цей імідж і вказуємо його тут, що я хочу збирати свій власний. Ось, тепер так само у нас є WordPress DB Host. Це WordPress MySQL. Це буде наш ім'я нашого сервісу. kubectl get svc n WordPress. От, WordPress MySQL. Ось цей сервіс. WordPress DB Password. Це, по суті, тот же секрет, який у нас був створений. Це для юзер у нас стандартний WordPress, який ми створили до цього. І тепер от kubectl. Ось, і у нас тепер є для рута, ми тут використовували root password, ось він йде. А для юзера ми використовували просто password. То ми хочемо, щоб наш application коннектився не під рутом, звісно. Ось, контейнер порт 80, volume mounts буде директорія var wwhtml, сюди буде оцей volume, який тільки що ми створили, коннектитись, і туди буде, по суті, індекс html, ну, коротше, все, що відноситься до того, що Apache буде запускати, як веб-сервер, всередині цього WordPress-контейнера. Так, і що, тепер робимо kubectl apply мінус f deployment і чекаємо
Так, контейнер креатінг можемо зробити тепер kubectl describe what, да? Щоб подивитися, що там, на якому етапі він зараз. Мінус n. Він спуляв імідж за 17 секунд і тепер створив контейнер. Тепер WordPress, тепер робимо kubectl logs мінус n WordPress. Все, він запустився. І тепер ми робимо сервіс, щоб достукатися до нього. Тепер type load balancer, це він буде у нас створювати його, щоб прикинути його іззовні мінікуба. Тепер ми робимо цей namespace WordPress kubectl. І буде він його шукати от по цим лейблам, які у нас є. От вони. kubectl create -f svc. Перевіряємо. Ось наш кластер IP. І тепер мінус n WordPress. Та-да! Та-да! Все працює. Я восхищений. Не знаю, як ви. Ops, 01. SM. Сайт. Юзернейм. Function. Ко. Your mail. Ну, а тепер він повинен ще його заінсталити. Да, тепер робимо логін. Ну, це працює. Ух, як кажуть, потна катка. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної IT-спільноти DevOps01, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі AWS, Terraform, CI/CD, Kubernetes та інших ключових технологій.